ідеальних варіантів не буває. І якби я вам навіть їх озвучив, що у нас на території області прояву сепаратизму нема, і я сам собі би не повірив, і ви б це не повірили. Ви ж знаєте, що, зокрема, російські спецслужби і так далі, якраз цим питанням і займаються для того, щоб сьогодні десь розхитати суспільство в різний спосіб. Про що ми і наголошували, що коли я не один раз говорив, що засилаються диверсійні групи, це не означає, що вони будуть щось підривати або ще щось робити. Вони будуть якраз займатися тим, що будуть окремих осіб кругом себе за відповідну плату збирати, де через них буде якась організація, чи сходи, чи ще щось робити, де будуть розхитувати і все робити для дестабілізації ситуації в різних регіонах. І не виключно в нас, в Чернівецькій області. Не виключно. Ну, по крайній мірі, я таких явних фактів поки що у нас немає. Вони б ж зразу проявилися.